Ну і наостанок новини спорту. Більше 200 дзюдоїстів з усієї країни боролися за медалі на відкритому чемпіонаті у Чернівцях. Про щоденні тренування та омріяні медалі – далі у сюжеті. Діані Ніколаєвській 12. З них 7 років дівчинка займається дзюдо. Каже, до змагань готова завжди. Я приймала участь на чемпіонаті України офіціальному в Одесі. Тут приймала участь десь 5-6 раз. І був у нас клубні змагання, також багато раз приймала участь. Нині ж Діана планує взяти перше місце. Першу схватку я програла, я почала плакати. Ну, я була дуже, якби така, ну, грустна. Ну, потім я зрозуміла, що мені треба йти далі. Я виграла один раз і зараз борюсь за перше місце. Поборотися на татамі до Чернівців з'їхали спортсмени з усієї України. Що стосується чисто ФСТ Україна, у нас приїхало 10 областей. Ще є других областей, які приїхали люди, які не входять в фізкультурно-спортивне товариство, а з других клубів і з других спортивних товариств. 25 команд з 9 областей впродовж 2 днів змагалися у різних вагових та вікових категоріях. Сьогодні перший день змагань. Це 2006, 2007, 2008 роки народження. Завтра також змагання, змагається вікова група 2003, 2004, 2005 роки народження. Вагових категорій у нас 15-30 вагових категорій. Зі столиці привіз свою команду на змагання Ігор Горбоконь. Я привіз збірну команди з Києва. Нас 8 людей. Сьогодні наші 3 учасники змагаються за 3 місце. І я надіюся, що в нас сьогодні будуть медалі. А ще, щоб популяризувати дзюдо як вид спорту серед молоді. Він навчає тебе волі, тобто ти набираєшся якогось там досвіду, ти знайомишся багато з людьми, ти можеш захистити себе. Популярність дзюдо збільшилась, тому що Дар'я Білодід перемогла на чемпіонаті світу і дуже підняла наш рейтинг в світі. Мріючи про олімпійські вершини, найкращі дзюдоїсти-юніори з Чернівців вже повезли додому медалі та грамоти. Іванна Черней, Мар'яна Орищук, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.